Доброго ранку усім глядачам доброранка. О, ви тільки поглядите, а Лесик наш спить. Эй, прочинайся, Соня за Соня. Кася, не чапай мене, дай я ще хвилиночку поспать. Я не Кася, я Вара. Ой, Варочка, а я певно знов заснув. Привітання усім. Привітання. А що значить знов заснув? Да я сьогодні з самої раниці за сном змагаюся. Не можу зрозуміти, чому в очі мене не слухаються і самі заплющуються. Мусить, учора допоздна у комп'ютері сидів, так? Тим і справа, що не так. Поглядів колиханку і одразу спать пішов. Може, я захворів? А ти температури мірив? Ні. Давай поміряємо. Так. Покажи горло, скажи «а». Нормальное горло. И температура нормальная. Та ти що со мною такое? Ну, зараз будемо розбиратися. До речі, а Кася наша де? У няньках. Що значить у няньках? А то є і значить, що одні знайомі артисти попросили її сьогодні нянькою побити. Так яна у спектаклі роль няні виконує. Вара, Кася на самой справі глядіть сьогодні маленькую дівчинку, дочку тих актерів. Її няня захворела, а у батьків вельми відказаний спектакль. А колькі гадков у той дівчинці? Докладно не ведаю. 3 чи 4. Ой, я починаю хвилюватися. Як на нашу Касю таку малечу покинули? А раптом здариться що? Не бойся, Вара, Кася справиться. Лесик, не спать. Я б з задовольненням. Тільки я на самой спиться. Так, откажи мне, а кольки ты учора один на вулицю гуляв? Ніколькі. Стільки справ необхідно було дома зробити. Ледь поспів. І амалюся справи комп'ютерними були. Ну так, і на електронні листи глядачів відказував, і доклад рихтував. Тут не до гульняв було. Зрозуміла. А покойчик ти учора провітрював? Ні, не до провітрювання було. Та ти все зрозуміла. Недохоп кислороду у тебе, Лесичок. Вось і спать хочеться. І що робити? Давай зробимо так. Ми поки з глядачами мультик поглядим, а ти на вулиці зарядку зробиш. Думаєш, допоможе? Упевнена. Свіже повітря і рух прогонить твій сон. Вось убачиш. Ну, добре. Я побіг тоді. А вам приємного прогляду. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На місці стій. Раз, два. Ну, як себе відчуваєш після зарядки на свіжому повітрі? Бадьора. І спать более не хочеться. А я що казала? Кислородом організм натолився, і усе одразу в норму прийшло. Дякую, Варочка, за чудовну пораду прочинання. Нема за що. О, а з нами нехто погутарить хоче. Може, один з наших розумників з новою розважалкою. Зараз убачимо. Привітання! Кася? А у вас там весело. Як тобі няні працюється? Ой, Полинка, я кому кажу? Не слухається, носиться по покою в піжамі і ніяк кофту опранать не згаджається. А я ведаю, що робити. Ти їй просто з командою. Витягнуть руки. Ой, мала нечеканності руки витягує, і Кася й хутко кофту опранає. Правильно. Поспробуй, няня Кася, отримається. Як цікаво ти, Лесик, придумав. Гэта не я придумал. Моя матуля заўсёды так робила, коли я маленьким был. Головне тут ефект нечаканості. Думаю, і дорослим глядачам нашої програми твоя порада вельми сподобалася. Узнул. Ну что там, Кася, знал? Твоя порада, Лесик, допомогла. Кофту на малую натягнула. Але у нас новая проблема возникла. Полинка їсти салату з моркви і яблучка не хоче. І як я її уговорить? А я тобі скажу як. Ти з малой у краму погуляй. Краму? На що, Лесик? Вось глядите. Ты, Вара, ніби маленькая Полинка, а я ніби Кася. Ты капризиш і снедать відмовляєшся. Поспробую.
Не хочу, не буду есть. Не хочеш, не треба. А у краму гулять хочешь? Хочу. Выбирай, что будешь куплять у моим магазине. Моркву, ці яблычок. Зрозуміла. Полінка сама купить тое, що хоче, і потім не відмовиться поспитати усе гэта на смак. Вядома. Паспрабуй, Кася. Ну, Лесик, ты мяне сёння просто здзіўляеш. Такая слушная парада. Гэта яшчэ адна знаходка маёй матулі. А ты што, таксама быў маленькім капрызулем? Не без гэтага. Вось моя мама такую гульню ў краму і прыдумала. Мы з ёй і самі потым гатавалі. Столькі рознага. А ў мяне прапанова. Давайте паглядзім, якімі незвычайнымі могуць быць звычайныя стравы. Добрая ідэя. Можа, каму з нашых гледачоў гэта дапаможа падыходзіць да прыгатавання ежы творча. Так, пошукаем. О, знайшла, глядзім. Якая прыгажосць! І нават самой захацелася што-небудзь гэткае прыгатаваць. Я з табой. Толькі спачатку мультфільм нашым гледачам пакажам. І самі яго паглядзім. Ага. Сябры, а пакуль ішоў мульцік, мы з Лесікам крыху пакулінарнічалі. І вось што ў нас атрымалася. Я думаю, мухаморы, якія так і просяцца ў рот. Прыгожа, праўда? А ўсяго толькі спатрэбіліся яйкі, памідоры, салата і наша з Варай фантазія. Зараз будзем снедаць. Няўжо зноў наша няня Кася? А можа, хто з гледачоў з новай разважалкай? Убачым. Прывітанне! Прывітанне! Всем привет! Меня зовут Скуратович Любовь, и я хочу загадать вам загадку. Рассыпался горох на 70 дорог. Никто его не соберет, ни царь, ни царица, ни красная девица. Ну что, догадались, что это? Якая цікавая загадка. Малайчына, Любаша. І гэта... Лесік, не спяшайся. Давай наші гледачы нам адказ напішуць. А што, я не супраць. Сябры, калі вы ведаеце адгадку на загадку Любы, дык як мага хутчэй напішыце нам. І не проста напішыце, а яшчэ малюнкі дашліце. Не проста будзе гэтую з'яву намаляваць так, каб яна цікава выглядала, але вы пастарайцеся. Нагадваем нашы адрасы. Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак@slimak.gmail.com. З нецярплівасцю будзем чакаць вашых лістов. А зараз надышоў час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым, вясёлым і багатым на розныя адкрыцці. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым дабраранку! Ой, няўжо зноў у нашай няні Касі праблемы? Ой, зараз даведаемся.